Доброго ранку, понеділка. Сьогодні 10 вересня і 7:30 на годиннику. Час для першого ранкового ефіру новин на телеканалі UA Чернігів. У студії з вами Дар'я Янушкевич. На цю годину наші журналісти дізналися про таке. Відсьогодні маршрут номер 36С Чиксіл-Жавинка змінює свій розклад руху. Все для зручності школярів добиратися до навчальних закладів. Про це UA Чернігів повідомив фахівець із зв'язків з громадськістю тролейбусного управління Микита Вікторов. Від Чиксілу перший автобус відправлятиметься о 6:20, наступний – о 7:10. Від Жавинки перший о 6:45 рухатиметься, а далі о 7:35 ранку. Детальніше з новим розкладом руху маршруту можна ознайомитись на сайті тролейбусного управління. Національний рекорд. Найбільша кількість дітей у плетеному кошику встановили у суботу у Сосниці. Майстер з лозоплетіння Євген Касьяненко працював над виробом 2 місяці. Зробили виміри, його кошик з лози наразі найбільший в Україні. Як встановлювали рекорд і скільки дітей до нього долучили – дивіться далі у сюжеті. 62! Досить! І так, це зафіксований рекорд? Так! Ну, друзі, оголошуємо офіційно сьогодні, 8 вересня 2018 року, на центральній площі Сосниччини встановлено національний рекорд. Друзі, Україна, аплодисменти! Відбувається вручення сертифікату і присвоєння рекорду. Найбільша кількість дітей у кошику з лози. Це кошик-рекордсмен. Його виготовив майстер лозоплетіння Євген Косьяненко. Цього часу від початку до кінця 2 місяці. У мене весь двір був завалений лозою, але спочатку привіз прицеп до машини до легкової, а потім довозив так уже меншими партіями. Я взимку поставив рекорд України, сплів найменшого кошика. Земляки, я сам з Сосниці родом, запропонували, а давай до Дня Сосниці сплетеш найбільшого. Ну так, а власне. Найменший, який? Найменший, найменший у мене з собою. Такий 2 на 3 сантиметри. Мій дідусь помер, коли я був ще маленьким, але брав його корзини, роздивлявся, як спосіб плетіння, і сам навчився. Була моя ідея все-таки виготовити найбільший кошик з лози, але здається, все-таки наш не найбільший, але все-таки національний рекорд, найбільша кількість дітей в кошику з лози. Ми все-таки, я думаю, що сьогодні встановимо. Разом з іншими дітьми участь у встановленні рекорду взяла донька майстра Ярина. Я 3 кошики вже сплела за своє життя. Вони не сильно такі гарні, але так буду. Коли тато плестиме, тоді і я буду теж плести ще. Але як для початківців є досить нормальні кошики виходять. Зафіксував рекорд експерт Національного реєстру рекордів України Олександр Кушпіта. Зробив необхідні заміри, записав результати. Діаметр дна корзини у нас вийшов мінімальний 224 сантиметра, максимальний 228. Соответственно, середній 2 метри 26 сантиметра. Далі ми висчитали площадь дна, яка у нас составила 4 метри. Ровно практично. Дітей до кошика піднімав майстер Євген Косьяненко. Участь у рекорді взяли всі охочі. Дуже багато плетуть у нас різноманітних виробів із лози. Так як біля нашого міста багато верболозу, верби, тому умілі руки творять майстерно такі красиві речі. Сосницький рекорд буде зафіксовано в книзі Національного реєстру рекордів України. Книга буде видана наступного року. Наталія Скляренко, Євген Козинець. Новини на UA Чернігів. У новий сезон з оновленим складом чернігівський «Буревісник» готується до старту Суперліги. Перша гра цього сезону 14 вересня з вінницькою командою «Серце Поділля». Волейболісти тренуються мало не кожного дня. У вихідні вони зіграли товариський матч з білорусами. Хто ж поповнив склад чернігівської волейбольної команди, розкаже далі Лілія Мельник. Чернігівський «Буревісник» робить нові фотографії на паспорт команди. До старту волейбольного сезону менше тижня. Цього року волейболісти в суперлізі виступатимуть в оновленому складі. Покинули команду Христов, ушов в пляжний волейбол Діма Сухінін. Ми його обрали на півгода, це планувалось. І Саша Старченко, багатолітній наш ігрок команди, ушов, тому що вже час прийшло. Возраст, спорт, ви самі розумієте,
возрастные свои параметры как бы есть. Зробили фото і одразу розпочали тренування. Перша гра відбудеться 14 вересня. Чернігівці гратимуть у гостях з вінницькою командою «Серце Поділля». Склад буревісника цього сезону, каже головний тренер Володимир Борисенко, кращий, ніж минулого. По силам і по комплектації ми повинні конкурувати з командою Юракадемії, Суми і командою Полтава. Ми повинні держатися 6-7 місце, якщо будемо добре тренуватися, прогресувати. На правах оренди до буревісника перейшов Валентин Мирошник. Контракт про оренду підписали на рік із Харківською юракадемією. Також до команди повернувся Андрій Чмирьов, який минулого сезону виступав за волейбольний клуб «Дніпро». Третім новачком став Богдан Ісаєв. Игра волейбол непредсказуемая, но всегда лучше стараться, больше принять, больше поднять в защите. Как можно меньше сделать ошибок и больше полезных действий. Каждый игрок хочет получить максимум из предстоящего сезона. Вот будем все делать, что от нас зависит. Конечно, в первую очередь это нужно где-то остаться в суперлиге вот, и желательно где-то в середине турнирной таблицы. Лілія Мельник, Дмитро Руденко. Новини на ЮА Чернігів. Поки це всі новини на цю годину. Більше інформації чекайте вже о 8:00. Тоді з вами і побачимось. На цьому передаю слово Марії та Тетяні. Вони продовжать ділитися з вами актуальною інформацією цього понеділка. Тож не примикайте, залишайтеся разом з ЮА Чернігів.